Київ, 5 листопада 1968 року. Це був особливий день, передсвятковий. Київ прикрашали. Місто готувалося до святкування 25-річчя визволення Києва від німецько-фашистських загарбників та до 51-ї річниці Великої жовтневої революції. Готувався і Василь Макух. Він показав своїм життям, своїм прикладом, як треба боротися за свої ідеали, за свої погляди. І навіть вплоть до того, що останній внесок робити своїм життям. Він, мабуть, гадав, що така от пожертва, вона якось може збурить якось суспільстві свідомість людей. І як сьогодні побутує гасло і «Україна понад усе», отак він з тим прожив ціле життя «Україна понад усе». У родині Василь був найменшою дитиною. Батько його також мав почуття гідності і був мудрим дядьком. І був таким, як всі кажуть, людиною на місці. Знав собі ціну, знав, хто він є і чого він живе на світі. Родина була велика, в нього було 3 сестри старших, він наймолодший був. Мама, батько помер. Якось скоро, я не пам'ятаю, які причини, але вони залишилися одинокі, без батька. Вони не були багатоземельні селяни, і так він сусідам допомагав. Дуже роботяща людина була. Його батьківщина – село Карів на Галичині. Карів на Львівщині – село старовинне з давніми традиціями. За легендою, названо воно було так тому, що на цьому місці воїни короля Данила ущент розгромили, покарали великий загін ординців. Одна із частин села називається Волею. Під час визвольної війни тут оселились козаки з центральної України. Хата їхня стояла край дороги. Вози, що проходили повз неї, забризкували стіни. Тож щосуботи мати Єва Леуш білила хату, щоб люди, які в неділю йшли до церкви, не бачили бруду. Хата була стара, така Шевченкова, я її називала хата. Там було дуже чисто. Довкола хати було багато квітів. І ці квіти від тої старої хати ми перенесли сьогодні до цього дому, де ми зараз живемо. Оті півонії червоні, дзвіночки, іриси. То все було там під хатою. Дуже вишивка шанувалася. Василь завжди ходив у вишиваній сорочці. У 30-х роках 20-го століття зусиллями карівчан побудовано чудовий читальний дім з баштою. На башті було встановлено годинник, який видзвонював години. У домі містилася бібліотека, була велика театральна зала. Тут щонеділі давав виставу театральний гурток. І село стало таке національне свідоме. Передові кола села, громадські кола села, вони підхопили ту національну ідею і почали розвиватися. У Першу світову війну карівчани воювали у лавах січових стрільців, які згодом стали елітою війська Української Народної Республіки. Василь у храмі допомагав священнику. Це було не просто можливість щось зробити. Віра це було однією рисою характеру. Він убрав від батьків своїх все краще. Як він пісню любив українську, як він
прагнув до кращого, ніж він має. Він завжди собі вмів ставити планку і досягати її. Внаслідок розпаду Австро-Угорської імперії після Першої світової за Версальською угодою ці правічні українські землі були передані Польщі на певний термін. Було обумовлено, українці мали мати рівні права з поляками. Та насправді польський уряд провадив відверту полонізацію корінного населення. Ми вчили все по-польськи. І ви знаєте, що мені запам'яталося, що як польські діти в класі, їх ніколи не чіпала вчителька, не била, не сварила, руки не піднімала. А українські діти, коли щось там провинився або ще що-небудь трошки, то завжди казали дай лапу, тобто руку. І так кожен учень наставляв руку, він не казав руку, дай лапу. І мав різку спеціально таку, і бив по руці. І ми не раз думали, чому то польських так не б'ють. Сама громада приватним чином організовувала українські школи. Державна – це була польська, і держава платила тим вчителям. А сільська громада, якщо хотіли, щоб діти ходили і навчалися українською в школі, то вони самі платили вчителям. Політика полонізації проводилася жорстко, аж до методів пацифікації. Молодь була настільки свідома, настільки була така патріотична. Діти рано дорослішали. І коли виростали, найбільш рішучі та діяльні йшли до підпільної української військової організації. Коли ж була утворена Організація українських націоналістів, то вже до неї. Вони були всеціло віддані своєму народові. Але українська держава була неможлива без наддніпрянської та східної її частин. Тому в Західній Україні були сильні сподівання на з'єднання з Великою, тобто Радянською Україною. Цьому сприяла і потужна більшовицька пропаганда у дусі братерства з боку совєтів, як називали в той час Радянський Союз. Були люди, які їх просто казали, що це брати наші зі Сходу, вони нам принесуть свободу. Люди вірили і чекали. І у вересні 1939-го дочекалися. Вони заарештували тих хлопців, які брали активну участь у просвіті. Вони з першу чергу нищили ті інтелігентну еліту нашу, молоду еліту. Ну, звичайно, і професори, там професори були, і всі наші письменники, і всі там були. Щоразу робили облави москалі, КГБсти. І такий був Міша Устіну, КГБист. Пам'ятаю його, як сьогодні бачу. І кожний раз робили облави на село. І тут що вони робили? Побачив Леся, а вони ненавиділи саме слово «українець». Леся, українка, Леся. І прикладом вдарив по портретові, по Лесі, збив, і вона в портрет впав, а він її подупкав. Ви розумієте? Усі, хто був потенційно небезпечним для нової влади, або чимось виявляв незгоду, підлягав арешту або виселенню з усією родиною. Це набуло масових форм. То було в 41-му році. 41-му році
і вивозили на Сибір. Не дали нічого взяти на підводу, тільки що найнеобхідніше. Ми дуже лементіли, плакали, і то брали досвіда, коли ще всі люди спали. Ніхто не сподівався. Зі сну пробуджували, брали на підводу і вивозили потім у вагони. І в вагонах вони багато помирали, викидали, особливо діти маленькі не витримували того. Найжахливіше ж побачили люди, коли совєти під ударами нацистського вермахту відступили. Чоловік сестри Марії Король був одним з небагатьох в'язнів тюрми Налонського, що вижили і стали свідками нелюдських злочинів, скоєних радянською владою. Мій швагір, як прийшов додому, як він переживав, як він спати не міг, як він надивився, що вони не робили. Кілки позабивані очі були людям. Далі целеві цвяхи забиті в голову, носи повідрізвані. Нова влада, нацисти декларували себе як визволителі. Тому багато хто з місцевих зустрічав їх з надією. Німців зустрічав на Західній Україні, можна сказати, не ворожу. В кожному будь разі не ворожу. 14-літній Василь розумів значно глибше. Озброєні чужинці ніколи не ходили з добром. Від німців нам добра не ждати. Поки ми самі не будемо господарями на своїй землі, гаразду не буде. Ні від кого нам ждати порятунку. З місцевого населення нова влада ввела збір харчових продуктів, що насправді було звичайним грабіжем. Про це у Карові навіть і пісню склали. Німаки село вступили і худобу беруть, ні жадної не випускають. Дустації женуть. На роботу до Німеччини українців спершу запрошували, та охочих було небагато, тож почали відправляти насильно. В Карві виріс великий гурт, така велика плеяда національних борців, які вже в Другій світовій війні усвідомили, що їм пора йти в ряди української повстанської армії і захищати свою батьківщину. Тут практично вся молодь пішла в повстанську армію. І почалася боротьба з новими поневолювачами. Брав у тому участь і 16-річний Василь. Організували майстерню для пошиву одягу для воїнів УПА. І тут недалеко в лісі в нас стояла сотня УПА. І сюди тут шили одежу, а на цвинтарі там, ну, пізно вночі переодівали. Ну і він як охорона сюди, і тут він знав місцевість, супроводжав тих нових рекрутів для переодягу там. Ну, а нам давав команду, щоб ми тут стежили, щоб не було якоїсь облави. Селяни всіляко підтримували своїх воїнів. Повстанці для молоді організували військовий вишкіл. Василь теж пройшов це навчання. Основна їх мета повстанців – захищати населення від німецьких поборів. Там біля Раве Руської був млин, і там було багато зерна, і німці хотіли то забрати. Наші звідси, значить, довідалися, що там, що німці забирають, вони наскочили, і з тими самими, з тими німецькими машинами вони забрали те все зерно, ту всю муку, і завезли туди, аж на вулицю, там була друга лісничка, в лісі поставили. Десь через день німці, щоб то помстити, напали на Карів, на Карівський ліс, і тоді там відбувся бій.
Влітку 44-го року нацисти відступили на захід. За ними пройшла Червона армія, а за нею вже поспішали війська НКВД. І перше, що вони зробили, ущент знищили села Синьковичі та Пирятин за зв'язок з повстанцями. Назавжди був стертий з лиця землі і хутір Іваньки поруч з Карлем. І відбулося це у велике християнське свято. Вони палили нас 28 серпня, то було на свято першої причистої, як то називають так. Розумієте, тут ще були, значить, охорона, були повстанці, і ми ранком ми втікли 28 серпня. Велика маса зайшла НКВДстів, і вони вскочили кожен під хату, так що в один час запалили, загорілися всі хати, всі будівлі. Ну, десь було 25-26 дворів. Вони обступили, щоб ніхто не виходив з лісу, звідти і звідси, розумієте? І хто появлявся, всіх розстрілювали. Знову проводились облави, арешти і заслання в Сибір. Хлопців від 17 років та чоловіків забирали на фронт. Забрали і Василя. Проте вони вдвох з сусідом по дорозі втікають та шукають повстанців. Він один із наймолодших в селі пішов в лави УПА. Його застерігали, що ще рано йому практично десь було 16 чи 17 років, я вже так не пам'ятаю точно. На 17-му році життя я, довго не задумуючись, пішов у відділи Української повстанської армії. Життя було важке, багато невигод, але наповнене глибоким змістом. Я вчився воювати і воював. Ішов атакою на ворога, здобував зброю, щоб тією зброєю бити наших гнобителів. Мені здається, він нічого не боявся. Мама казала: «Василю, будь обережний, бо тебе будь-коли можуть схопити». А він казав: «Ну так, значить, так судилося». Він нічого не боявся. Ставши повстанцем, боровся хоробро, проявляючи героїзм і відвагу, за що неодноразово відзначався подяками своїх старшин. Його призначили у військову розвідку під псевдонімом Микола. Так минуло майже 2 роки. Відбулися десятки боїв з НКВДистами. Згадував Іван Гуменюк. 2 роки – це великий термін. Більшість бійців його рівня перебували в УПА кілька тижнів, кілька місяців. Те, що Макух пробув в підрозділі УПА цілих 2 роки, і дає підстави стверджувати, що він отримав бойовий досвід, що він був досвідченим бійцем. У скількох боях брав участь розвідник Василь, достеменно невідомо. Завдяки документам, які зберігаються в архіві СБУ, відомо лише про останній бій. Загін Гука базувався у Любачівському повіті, на землях, які за домовленостями між радянським та польським урядами згодом відійшли до Польщі. 12 лютого 1946 року загін з 8 повстанців перейшов кордон і за 2 дні опинився неподалік селища Бутинська, біля хутора Сосніне. Розвідати обстановку командир на псевдо Завірюха послав Василя з товаришем на псевдо Білий. В 3:00 ночью 14 февраля в 200 метрах от поселка Бутинска заметили 2 неизвестных вооруженных лиц, которые, увидев погранотряд, залегли. Открыли по наряду оружейный огонь. Отстреливаясь, бежали в поселок. В процессе преследования и перестрелки один из неизвестных отстал и спрятался во дворе жителя поселка и был найден нами в сеннице дома. При осмотре у него были обнаружены сквозные пулевые ранения и полом правой ноги выше колена. Неизвестный не разговаривает. Документов не оказалось. З акту, складеного прикордонним нарядом місцевого гарнізону. Офіцер СМЕРШу його сказав прив'язати до конячого хвоста, і щоб солдат сів на коня,
і ним влучив. Втрата крові – непритомність. А коли я отямився, то побачив найстрашніше. Я в неволі. Василь був поранений в обидві ноги. Крім того, куля пробила плече. Усього отримав 7 кульових поранень. Непритомного вояка забрали в лікарню. Після проведеної операції права нога стала коротшою. 4 місяці тривало слідство. Били його, катували, трохи підлічили. Йому ті косточки повилітали, ті перебиті. 13 червня допитали востаннє. Василь так нікого і не видав. Жодного прізвища. Військовий трибунал присудив йому 10 років таборів суворого режиму та 5 років заслання. Покарання Василь відбував у Мордовії. Я був наймолодший, вони мене опікували, завжди мені десь лишній кусок хліба давали, якщо, бо завжди молодому хотілося їсти. Погано годували. Зранку тюлька, скільки тих тюльок, там 5-6 штук, потім черпак каші. А якщо норма перевиконана, могли додати, що черпак називався 1-1, 2-2, то означало, що ти кусок хліба дістаєш зайвого. І кусок каші, 1-1, 2-2, ти міг 2 черпаки дістати, 2 кусочки хліба зайвого. Незламні духом в'язні таємно писали звернення на волю. А ще вірші, пісні та прозу. Згодом цей сам видав, намагалися передати рідним або з тими, хто звільнявся. За це могли дати додатковий строк. Було оточення незвичайне. І професори Київського університету, інших університетів. Василь Макох теж був в той час в таборі, коли і був Йосип Сліпий. Він був знайомий з Йосипом Сліпим. І Василь вчився у таборі. І він таку там діяльність ще розгорнув. Вони листівки писали. І от такі речі націоналістичні я отримував, такі настанови своєрідні від самого Василя. Коли Марію Петрощак перевезли з тюрми, де відбувала покарання після Кенгірського повстання, знову до табору, то вона опинилася у сусідній з Василевою зоні. І вони познайомилися. І він мене запитав: розкажіть, будь ласка, все докладно мені про те Кенгірське повстання. Як я сказала, що стільки трупів, переважно дівчат, то він, йому сльози забриніли в очах. Я побачила цю людину, що вона інша, таких людей небагато. Я зустрічала в своєму житті 2 постаті таких. Це був Сорока і це був Макух. Василь в ув'язненні вивчив англійську мову, перечитав чимало літератури, мріяв написати роман про Богдана Хмельницького. Він мені казав: ми маємо бути пропагандистами. Ви, Марійка, ви є жінки, ви наша надія. На вас вся надія. Що ви виростете, то буде мати наша держава, від вас залежить наш народ. Ви мусите бути матерями такими, виховати цих своїх дітей, щоб вміли обстояти свою державу. Настав 1953 рік. Рік особливий у історії Радянського Союзу. Розлом в такий каньйон, і з лівої сторони
була голова Сталіна, величезна голова, художник московський, скульптор викував її з каменя. І то ми всі дивилися на ту голову, а потім раптом поїзд підійшов, йдуть танки. Танки. Я коло вікна лежу і кажу, а хлопець стоїть молодий, такий в тулупі, значить, то зима була. І я кажу, слухай, скажи мені, куди їдете ви? А він каже, в Корею. І каже, Сталін хворий, Сталін помре. Я це добре запам'ятав. І поїзд рушив, пішов. Сталін помер. І сотні тисяч в'язнів ГУЛАГу повернулося додому. Та вояки УПА під амністію не підпадали. А особливо, хто був затриманий під час бойових дій. Звільнили Василя Микуха у квітні 56-го. Повернутися на батьківщину йому заборонили. Але в рідне село він все ж навідався. Багато людей зі села приходили до нас додому, щоб з ним зустрітися, щоб з ним поговорити. Збирали гостину. Пів села людей там було на тій гостині. Всі, хто що міг ніс, накрили такі довгі столи, як на весіллі. І там всі вшановували Василя. З Карова він подався до Дніпропетровська. Там жила Лідія, яку він покохав ще на засланні. Вона отримала термін теж 8 років, начебто, таборів, і відбувала термін в Мордовії, начебто, а встріли з Василем Емельяновичем вони на поселенні вже, коли вже були розкривоїрвані. Вона його зустріла на вокзалі, повела к батькам к своїм, вони познайомилися і, коротше, батьки кажуть, ну раз у вас такі справи, значить, живіть разом, жити їде, от там батьківська хата, ще батька начебто будував там на Амурі, на Пожежні. І вони таким чином туди почали там жити, почав він там ремонтувати цю оселю. Потім пішов працювати, пішов навчатися у вечірню школу. Отримав середню освіту і пішов далі здавати вступні іспити до Державного університету на філологічний факультет. Але от та стаття, по якій він був засуджений, політична стаття з формульовкою «зрада батьківщині», не дала змоги бути зарахованим до університету. Лідія Іванівна, значить, робила кухарем, вона дуже добрий кухар, дуже смачно готувала. От вона була дуже гостинна хазяйка. Жінці свої казав, розказував мені, каже, я їй казав, не роди другої дитини, бо ти їх сама мусиш виховувати. Так. А вона каже, та нічого, я хочу таке родити. Може так не буде, каже, може так не буде. Потім діточки пішли, дочка, потім син, він дуже любив дітей. Казав, що Оля – це моя душа, а Володя – це моє серце. Він дуже змінився. Ну, в всякому разі, він став більше освіченою людиною. Він прекрасно розбирався в державній політиці, в державній економіці. Ясно, що ці тюремні лагеря, то все йому дали велику освіту, так би сказати, життєву освіту. Практично висвітлював всі свої думки відносно подальшого України. Дніпропетровськ був зросійщеним містом, зовсім зросійщеним містом. І тільки за те, що він розмовляв українською мовою, оточуючи, називали його бендерівець. Він був людина дуже пряма. Йому не подобалося, що люди пристосовуються до обставин, не говорять те, що вони думають. Це по-перше. По-друге, не влаштовувало положення українців в Україні, я так зрозумів. Він був націоналіст у буквальному смислі цього слова. В Сєвєродонецьку з якимись друзями зустрічався, то в самому Донецьку, то в Мелітополі, то ще десь.
Він не шукав друзів особливих. Напевно, він шукав нагоди, як знайти тих людей, хто б сприймав національний дух, національну ідею, оту потребу бути українцем. Тієї весни народ Чехословаччини наче прокинувся від тяжкого сну. Почалися процеси демократизації в країні. У відповідь радянський уряд ввів війська до Чехословаччини. Громадяни вийшли на вулиці великих міст. Повстання було жорстоко придушене. 72 громадянина Чехословаччини загинули. Сотні були поранені. Їхні імена священні для чеського і словацького народів. Та більшість жителів соціалістичного табору, для яких єдиним джерелом інформації були московська програма «Время» та подібні їй, свято вірили, що Радянський Союз щиро допомагає братському народу у боротьбі з фашизмом. Та була і меншість, яка знала правду. Василь Макух був з тієї меншості і одним із зовсім невеличкої когорти, яка не могла змиритися зі злочином імперії. 1968 рік він прийшов, як кажуть, попрощатися, але він про це нікому тоді нічого не говорив. Він був такий енергійний, оптимістичний і радісний, що і взагалі ніхто не міг подумати, що він готує такий політичний акт. В 68-му році він був у мене в Хлівчанах і сказав: «Ти в Окоралі, я дарую мамі. Ти їдеш, я 20 жовтня їхала 68-го року. До мами, то його сестра, він дає такий бус в Коралі, щоб я подарувала. І каже: а ти приїдеш коли-небудь до моїх дітей, навідаєшся? А я кажу: та чого ні? Але чогось не хотіла тягнути. А чого він так розмовляє, чого він так питається? Щось не хотіла тягнути то тих слів, а він мав вже туди думку. Він пішов до підпільного священника сповідатися. Кость пана скаже: я хотів замельдувати в КГБ, на міліцію, що він хоче себе спалити, але, каже, існує тайна сповіді, і я себе стримав, і я не пішов. Я його поблагословив, я його, каже, на ту смерть. І він, каже, осяяний, таким щасливий, каже, і я, каже, не хотів, просто, каже, я милувався ним, що він такий щасливий, що він іде на ту смерть. Відправляється поїзд. Паровоз чмихнув, він на останню сходинку, в останньому вагоні вскочив. А я розгублена, бо він, знаєте, як звично, не пообнімалися, не поцілувалися. Ну, а дядько, скільки було видно того поїзда аж до повороту з Львівського вокзалу, стільки він махав рукою. Оце було все останнє, що я його у Львові бачила. Київ. 5 листопада 1968 року. Вівторок. Це був особливий день. Передсвятковий. Це була річниця звільнення Києва. І не випадково навіть вибір місця. В Києві на той час приїхали представники багатьох країн. Він вийшов з під'їзду будинку 27 на Хрещатику, вилив в під'їзді на себе тих 3 літри бензини і запалився. І він горів факел, він кричав: хай живе самостійна українська держава, геть руки від Чехословаччини. Thank you.
перед цим він написав листа в ЦК Компартії України і викликав мотив, і виклав мотиви свого чину. Коли лікар у лікарні сказав, ну що ви зробили, ніхто ж не дізнається, то у нього ще було таке особисте, але син мій знає, що я не мовчав. КГБ та МВД спрацювали дуже професійно. Комитетом госбезопасности при Совете министров УССР совместно с органами милиции принимаются меры по предотвращению распространения сведений о факте самосожжения Макуха, содержания оставленного им письма, недопущения использования случившегося антисоветским элементом во враждебных целях. А также предупреждение возможных нежелательных эксцессов во время похорон Макуха. Одиниці лише дізналися тоді про цей жахливий і величний вчинок чесної людини. Серед них був і Євген Пронюк. Ми не схвалювали сам спосіб самоспалення, тому що це, на жаль, дуже важкий шлях. Але іншого не було. І тому ми вдавалися до цього способу того, щоб людям розповісти, щоб люди знали, що таке було і хто він такий. Євген Пронюк написав текст. Степан Бедрило, земляк Василя, привіз з села фотографію Василя Макуха. Надрукували листівку, назвали «Пам'яті героя». Все-таки були десятки примірників, які вдавалося поширити. За цю листівку усіх, хто мав з нею справу, пересаджали. Здавалося, смолоскип свободи був загашений. Тут це замовчувалося. На цю тему я скажу, що Лідія Іванівна настільки була налякана, що вона навіть на цю тему ні з ким не розмовляла ніколи. Навіть вже в ці роки, коли вже при владі, як прийшов Ющенко, тоді більш-менш почало таке розкуте стало суспільство, і то вона так з опаскою, як кажуть, розповідала. Друзі, побратими Василя дізналися про його вчинок з повідомлення ворожих голосів, зокрема Радіо Свобода. Громадянин України Василь Макух, протестуючи проти комуністичного тоталітаризму, поневолення українського народу і агресії СРСР проти Чехословаччини, здійснив у Києві акт самоспалення. Перед мужнім вчинком українця схиляє голови світова спільнота. Через два місяці після чину Василя Макуха у Празі студент Ян Палах спалив себе на знак протесту проти поневолення своєї батьківщини. Співгромадяни шанують його як національного героя. Іменем Палаха названі вулиця і навіть маленька планета. У 2013 році сюди приїздив посол Чехії і вшановував пам'ять Василя Омеляновича. Тому що Макух – це був найперший смолоскип свободи. Він був до Яна Пелеха, до Олекси Гірника, до всіх інших, яких шанує весь світ. А от Макуха, на жаль, чомусь от не згадують, не пам'ятають його. Якщо Ян Палах – герой Чехії, а Олекса Гірник – герой України, котрий через 10 років після Василя Омеляновича зробив такий же вчинок, то він теж достойний. І, по-перше, в чергу достойний він. Хочемо пам'ятник поставити, присвячений Василю Омеляновичу. Також хочемо добитися того, щоб Василю Омеляновичу присвоїли звання Герой України. З повстанським духом з іменем Василь останній бій ти викликав на себе.
Святим огнем останній кинув жереб, здолавши межу надлюдських зусиль. Той віщий голос, що тобі сказав, з безмежжя днів закутих у кайдани, твій чин святий з його горна постане, живий вогонь нових повстанських лав. Ти, Україно, пам'ятай героїв, нема мети без болю і страждань. Встають борці, світліє їхня рань. Ти, Україно, пом'яни героїв.